До виступу готується тріо учасниць зразкового вокального ансамблю «Дивосвіт». Представляють місто Первомайськ. Одна з учасниць колективу Єва Нестеренко каже, не пропустили жодного фестивалю, а підготовка до цьогорічного стала найдовшою. Ми готувалися десь півроку. Для того, щоб пісня була завершена у завершеному форматі, вона називається «Ти зможеш все» на російській мові. Та вона про те, що треба йти до своєї мети, ніколи не зупинятися. Вісім зі своїх 14 років Дар'я Павлухіна займається вокалом. Представляє місто Криве Озеро. На минулорічному фестивалі дівчина посіла перше місце у сольній програмі. Також результат досягла у складі свого колективу – зразкової студії «Сузір'я». Говорить, цього року співатиме тільки у колективі. І цей виступ буде незвичним. Ми підготували дуже круту, красиву пісню. Вона українською мовою, ми будемо її виконувати акапела. І ми готували її, може, місяця 2,5, десь так. Тому що ми кожного року ми співаємо під акомпанемент. А цього року вирішили трішки поекспериментувати. Зелененькі барвіночку стелися ще нижче. Участь у вокальних конкурсах цьогоріч беруть 100 дітей з усіх районів області. Вік учасників – від 6 до 17 років. Переможців визначатиме колегія журі. Система оцінювання – від 1 до 10 балів. Ми оцінюємо буквально всі види діяльності дитини, яка виходить на сцену. Це і сценічний образ, це і емоційність, з якою дитина виступає. І перш за все, це технічні можливості, це голосові дані, вокальні дані, діапазон голосу, яскравість, темброве забарвлення, робота з фонограмою. Як взагалі дитина може показати себе як вже музикант, як виконавець. Паралельно з музичною частиною фестивалю відбувається друга номінація – декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво. Серед учасників – 16-річна майстриня Єлизавета Горбань. Представляє Ольшанську об'єднану територіальну громаду, зокрема, студію кераміки «Горнятко». Участь у фестивалі бере втретє. Розповідає про цьогорічну роботу. Це птах сонце. Спочатку я її зліплюю, потім вона висушується і опалюється вже потім у підсумку. Ще один сонячний птах, але не з декоративної кераміки, представлений у іншій частині зали. Авторка роботи, 15-річна учениця Первомайської художньої школи Ангеліна Янчук, розповідає, рік тому захопилася стилем стімпанк, майстри якого використовують у своїх роботах різноманітні, підручні, переважно металеві матеріали. Відповідно, композиція її робіт складається з дроту, цвяхів, запальничок тощо. Виконання складається з кількох етапів. Ну, також картина, потім брала планшет, його фарбувала, робила на нітку і начинила клей. Це не складно, це важливо мати бажання. Максимальна оцінка, на яку претендує кожен з 20 учасників – 10 балів. Про систему визначення переможця розповідає членкиня журі Валентина Кривцова. Кожна дитина повинна представити свою міні-виставку. Це оцінюється. По-друге, зовнішній вигляд, адже дитина повинна відображати суть свого образу. І найголовніше, що ми оцінюємо, це майстер-клас, на якому виготовляється саме конкурсна робота. Тобто приїжджають діти-конкурсанти із заготовками, і за 2,5 години вони повинні зібрати конкурсну роботу. Як це вдасться, наскільки вони встигають і як цікаво виходить, це ми вже оцінюємо у кінці. Фестиваль тривав 6 годин. У номінації «Декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво» гран-прі виграли Вікторія Євсєєва з Братського району та представниця Галицинівської ОТГ Діана Гав'як. У номінації «Вокальне мистецтво» серед колективів перемога дісталася Кривоозерській зразковій вокальній студії «Сузір'я». Серед сольних співачок найкращими визнали Карину Бабак з Баштанської ОТГ, а також Владиславу Скорик, Оксану Коваль, Валерію Поліщук і Софію Синельникову з Миколаєва. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.